На Хмельниччині стартував туристичний сезон. На які цікавинки можуть очікувати мешканці області, гості з інших регіонів України і за кордону? Які туристичні маршрути вони обирають і який туристичний потенціал має Хмельниччина? Про це будемо говорити сьогодні у темі дня. Ви можете долучатися до нашої розмови у мережі Facebook, також ставити свої запитання телефоном. Ми з Ольгою Рибак працюємо для вас наживо. Вітаю! У Кам'янці-Подільському туристичний сезон відкривався святково. Конкурсами, фотозонами, реконструкціями. Гасло 11-го відкриття туристичного сезону у Кам'янці-Подільському – «Кам'янець на Поділлі – український колорит». Про те, як це відбувалося, далі у сюжеті. Конкурсами, фотозонами та реконструкціями розпочався туристичний сезон. Намисто стало символом цього сезону, каже директорка Департаменту гуманітарної політики Кам'янець-Подільської міської ради Альона Кузема. Додає, на відкриття запросили 2000 учасників. Ми готували цьогорічне відкриття туристичного сезону за концепцією «Кам'янець на Поділлі – український колорит». І тому всі заходи, які ми презентуємо сьогодні, вони відтворюють звичаї, традиції, побут, фольклор, все, що було тут на українській землі і що ми зараз намагаємося нашим туристам показувати і будемо демонструвати це протягом 2019 року. Кам'янчанка Ольга щороку відвідує відкриття туристичного сезону у своєму місті. Каже, заходи популяризують Кам'янець-Подільський на території України та й за межами. Мені ніколи не набридає знову сюди приходити кожного тижня і насолоджуватись цією красою. І дуже рада, що в нас таке місто і що в нас завжди багато туристів. Олена Горченко виготовляє намистини для флешмобу «Подільське намисто». Це візитівка цьогорічного туристичного Кам'янця-Подільського. І ми обов'язково чекаємо цього моменту. 500 людей мають зробити намисто і підтримати це свято. Радіють свято, це наша гордість, наше намисто. Ми всі українці барвисто, святково, яскраво. Сьогодні наш експерт Ігор Байдак, краєзнавець, керівник туристичної агенції. Вітаю вас, пане Ігоре. В Кам'янці-Подільському відкрився туристичний сезон яскраво, як завжди, в 11-те. І ці відкриття, вони тематичні, мають різні гасла. Цьогорічне гасло «Кам'янець на Поділлі – український колорит». Але на Хмельниччині є ще багато цікавих місць, які приваблюють, напевно, людей. І от туристичний сезон щойно розпочався. Чи буде він, на ваш погляд, відрізнятись від попередніх? Ну, якщо я думаю так кардинально, так прям то ні, але, звичайно, буде мати свої фарби певні, свої доповнення цікаві. Якщо вже продовження цієї теми, якщо Кам'янець, ну, як ви відзначили, барвисто, все, то в нас, ну, певно, варто все-таки, ми обласний центр, сказати, він у нас теж почався незвично. Точні цифри, ну, певно, в управлінні культури вам точно нададуть, але, якщо я так знаю, більше 30 пішохідних екскурсій в цей день відбулося по нашому місту. Я думаю, це рекорд своєрідний, от, ще якщо порахують загальну кількість людей, причому це були, в чому фішка, як екскурсоводи були абсолютно від юних, які пробували, до речі, я дивився експерименти, і парні екскурсії, і театралізовані, і метри цієї справи, да? От так і, скажімо так, ті, хто були у ролі туристів, так само від абсолютно молоді шкільної, що приємно, я так збоку, тихенько, нікому не заважаючи, глянув, що самі юні відвідувачі цієї атракції, що люди старші, пенсійного віку, всі, затамувавши подих, слухали, аплодували своїм екскурсоводам. І я думаю, що цей день в історії нашого міста... Це вперше, так? Така масовість таких екскурсій вперше. Я думаю, що якщо взяти наш Хмельницький, виявити як книгу, то це був класний вступ. Дуже яскравий в туристичний сезон. Ну, чому ви не вважати, що це дійсно така новинка, нововведення, яке, можливо, дасть поштовх для більш активного розвитку Хмельницького як туристичного об'єкту? А взагалі, за останні 5 років, ну, скажімо, за 5 років, що змінилося в туристичній галузі нашої області?
Ну, по-перше, якщо говорити, ви розумієте, є об'єкти, які офіційно, скажімо, для цього, да, пристосовані, це наші заповідники Меджибіж, Самчики, ви вже згадували Кам'янець, да, є такі, як їх називають, скажімо так, Хмельниччина, невідомо такі об'єкти, да, от, вони в різному стані. От, от який потенціал у нашої області? Да, ну, потенціал у нас дуже крутий, я зразу, я не раз вже повторював, що однозначно, наша область виключно на туризмі і на сфері обслуговування туризму, а що за цим стоїть? Це готельна база, це база харчування, це база гідів, професіоналів і так далі. Все це в комплексі абсолютно. Ми дуже самодостатня область. На рахунок цього, ну, ви знаєте, в нас лише Кам'янець третє місце після Києва і Львова займає. От. Ну і в нас візьміть декілька десятків фортець, декілька десятків маєтків, джерела, водопади. Парки. Старовинні парки, абсолютно. Так. Причому наш може бути туризм і багатонаціональний. У мене були польські групи, які ми показували місця виключно там пов'язані до Польщі. Були групи з Чехії, ми їм показали, що німці, ми, нам всім є, тому що історія дуже спорідна. Так, як коли ми їздимо в європейські країни, я обов'язково тягну ниточку сюди, бо в нас є дуже багато спільних абсолютно сторінок. І тому це вже такий інтернаціональний туризм. І ми бачимо, що і не тільки наш національний турист, а і інтернаціональний до нас вже їде. Ви оцінюєте як експерт потенціал, що цікаво. А самих туристів на Хмельниччині що найбільше приваблює? Самих туристів? Ну, можна, я, як таки, топ, да, визначити так. Місць таких, да? Ну, однозначно, от ми відправляємося, наприклад, 30-го числа в Маліївці. Я недаремно назвав той частинку Поділля. Це, ви розумієте, да, що Хмельницька область ділиться на дві половинки, Поділля і Волинь. От, якщо говорити про Поділля, то моя любов, звичайно, в Маліївцях. Недаремно я в своїй книзі одній з назвав куточок раю на Поділлі. От, якщо говорити про Волинь, моє все-таки серце десь там в районі Грицева. До речі, от Вінницька область, я завжди кажу, в сусідів не соромно вчити, зараз дуже розкручує Черепашинці. Там озеро з такою водою. Я вам розказую, у нас в Грицевському лісництві, як на нього кажуть, кар'єр місцеві, така сама бірюзова вода, такі самі скелі, сосновий ліс. Просто неймовірно менш розкручено. Ну і трошки треба людям, от, на жаль, до того всього нам повчитись культури, трошки. Ну, окремим людям, аби не залишати свої сліди недобрі. От. І той за скільки там, 80-90 кілометрів від Хмельницького, в нас свої черепашинці, в нас взагалі все є. Знаєте, точно, хто я колись сказав, в Греції є все, на Хмельниччині точно, я вам точно кажу, є все. А які види туризму найпопулярніші? Що я маю на увазі? От мандрівки вихідного дня, багатоденні маршрути, якісь тематичні подорожі? Дивіться, в цьому році є така тенденція, тому що я майже кожен день в різних регіонах буваю. На жаль, поки що зменшення. От всі мені розповідають, Чернівці, там, Львів, Кам'янець, що менша кількість людей. Але тому може бути причина досить об'єктивна. Ви бачите, що все-таки прохолодно. Затягнулося прихід весни, бачите, навіть зараз сьогодні так, ніби так. Сонце. От я думаю, що потепліє в душах туристів і на вулиці. От, а все-таки рекорд встановлює туризм до європейських країн. Тому чому? Є декілька причин. Безвіз, який, повірте мені, дорого вартує. Ну, ви уявіть собі, що сьогодні простенька путівка на вихідні може реально 30 євро коштує, а віза коштувала 53. Тому сьогодні в нас чимало людей пенсійного віку, юних. Тобто, як сказати, повірте, в нас туристів-мільйонерів до мене особисто не приходять. Це прості люди. Вони багато хто вперше отримали. І як це не дивно, сьогодні такий триденний тур навіть дешевше може бути, ніж в Карпати чи в Закарпатті. Тому, відповідно, є, я можу без перебільшення сказати, є масові сьогодні от такі маленькі тури до Європи. От, потім у нас. А у нас, а потім вже, да, ну дивіться, ми не відстаємо. Я вам скажу, ось на ці пасхальні вихідні, їх чимало, в мене фактично усі напрямки, а вони абсолютно різні, це і Буша Вінницька, це і Луцьк, це і Зіньків наш легендарний, і ті самі Маліївці, все, міст фактично вже нікуди немає. Це про що говорить, що люди, і при чому це приходять люди, не посидіти, кинути там келиха, а приходять і зразу питають, а ви нам будете розповідати, а ми щось почуємо, а ми щось знаємо нове, вони хочуть пізнавати наш край. І ось це, якщо ви кажете за 5 років, то ця хвиля ось так піднімається, як пам'ятник Шевченку. Знаєте, у Львові там така хвиля народного, так сказати. Чи можна вважати, що людям цікаві тематичні якісь екскурсії? Так, я думаю, що цікаві. От зараз є такий, ну, я не буду, бо це як реклама, один мій колега,
який більше він підприємець в, як, в промисловості харчовій. От такий гастрономічний туризм починає розвивати. До речі, про це багато говорять зараз, про гастрономічний туризм. Але ми повернемось до цього питання. Да. Потім, наприклад, зараз я складаю, в мене літом відкриються маршрути з стежками УПА, які, повірте мені, масової зацікавленості характер мають, як серед молоді, так і серед старших людей. От, і взагалі, сьогодні я був в одній шкіл на педагогічній раді з викладачами, і ми з дирекцією, з викладачами прийшли спільної думки, що ми трошки перебудуємо для дітей ту класику, яка вже склалась. Багато хто, ви знаєте, є, на жаль, люди далекі від туризму, вони просто переписують один в одного, і потім в смішні історії попадають. Да. Ми зробимо все-таки це. Ну, особисто я, на основі патріотичного виховання, що, я вже казав сьогодні, на жаль, що ми до цього пізно повернулись, але приємно, що ми до цього підійшли. І ось це треба дуже-дуже поєднати. І що ми почали від самих, у мене є для самих маленьких, почати з своєї вулиці, свого міста, з чого починається батьківщина? З того місця, де ти народився, де ти перший подих зробив. Як ти його не будеш любити, не будеш знати, то ти і світ не буде тебе знати. Туризм – це... Будемо говорити, відпочинок. Так. Що ви скажете про зелений туризм на Хмельниччині? Зелений туризм, я пам'ятаю, його початки, тоді я ще був головним редактором, журналістом, нас возили під Кам'янець-Подільський, там, де ці початки були, все. Якось я тоді дуже, ну, це для всіх було нове, з недовірою дивилися, але потім я недаремно сказав, що моє серце, тіло моє в Хмельницькому і душа, а серце в Грицеві, да, лежить. Саме там я вперше дуже близько зіштовхнувся з зеленим туризмом і зрозумів, що це направду той скарб, який сьогодні дощики весняні вимивають люди, своїми ручками достають. Направду, от мене завжди чомусь ображає, що змушені люди покидати свої місця, кудись шукати, глядіти, але вже велика частина жити в нашій доказала, що не треба нікуди їхати. Все є тут. Ось тут вони, твої лелеки, я колись писав так, в одному з віршів, ось тут розтане самота, ось тут ті варенички, пиріжки, риболовля, катання на човнах, гриби збирати в лісі, попрацювати. Капіталісти приїжджають з задоволенням, працюють на городі, козу доять. Я розкажу вам конкретний випадок, там є, так цікаво, я дивився тариф риболовля з власно накопаними хлопаками, бо вам господар накопав, да. Все це коштує. Раз одна американка була, зробили там і ванну, накидали ту чебрецю, все вона виходить, beautiful, виймає, чик, ще зверху, якісь чайові людям. Все, люди вже вивчили англійську, хто німецьку і так далі, і починають і капіталісти, ну я так капіталістів кажу, ви розумієте, приймати. Тому це якраз той шанс, що не треба залишати свою землю, вона віддячить за те. Зелений туризм, ну, це ніби як релаксація, таку, відпочити трошки від метушні міської. А як з екстремальним туризмом? Чи є у нас щось таке, щоб полоскотати нерви? Ну, дивіться, звичайно, що є екстремальний туризм. Ви знаєте, що і той самий Кам'янець. Я возив, до речі, групу на стрибки з цього мосту Ланчо біжить, банджо-джампінг. Ну, але, звичайно, я зразу кажу, я не себе і ніхто думає, такий, там кожен розписується. Ви розумієте, що таке екстремальний туризм. От, тому також ми організовуємо групи, робимо сплави по Чорному Черемушу. От, зараз мене дуже здивувало в цьому році просто масовість якась заявки на польоти на повітряних кулях. При тому, що то не дешево. От, але теж, ви розумієте, якщо ви знаєте, колись, коли під тим мостом я задав ланчу біжить, пролітала перша куля, то якраз потоки так тріснули об скелі ту кулю, що там, до речі, там і був тодішній мер міста, що це ледве трагедію не закінчить. Тому я особисто люблю екстремальний туризм, але кожен тут бере відповідальність за себе. Але треба відповідально до цього відноситися. Дуже відповідально треба, розумієте, це, ну... Не піти з кошиком, ну... Купити, назбирати грибів. Так, назбирати грибів, наприклад. Абсолютно. Це треба бути готовим фізично, морально, знати, куди ти, що ти хочеш і так далі. Скажімо так, це не, однозначно не для дилетантів, це для людей з задатками, певно. Велосипедний туризм. Ну, напевно, для когось це теж якийсь екстрим, бо це треба і мати підготовку.
перспектива відвідати цікаві місця Хмельниччини є у тих, хто полюбляє велосипедні подорожі. В одній з наших програм керівник туристичного бюро громадської організації «Астар» Сергій Толостіхін розповів про грінвейси. Послухаємо. Ми зараз працюємо над розробкою грінвейсів, зелених маршрутів, зелених таких кіл, тобто промаркованих маршрутів, куди безпечно велосипедисти, навіть з дітьми, можуть мандрувати. І, звісно, подільські товтри ми пропрацьовуємо, якраз таки і Жванець, Хотин. І ми друге коло ми пропрацьовуємо з назвою Побужжя, тобто друге таке осереддя привабливе вздовж річки Південний Буг, яка починається в Хмельницькій області. І третій – це Мале Полісся на півночі нашої області. Тобто ми зараз активно працюємо над тим, щоб дати гарну обгортку цим маршрутам, видати і поліграфію, і інтернет-ресурси декількома мовами. Наприклад, зараз дуже набуває популярності відвідування Україною поляками. Тобто вони до Поділля відчувають такі сентименти дуже класні. В них історично тут багато цих цікавинок. Для них відвідувати наші краї досить дешево. І дуже з'явилася хороша логістика, зокрема потяг Інтерсіті, в який дуже зручно завантажити велосипед. Тому перспективи зовнішнього туризму на Поділлі ми теж дуже великі бачимо. Сергій Толостіхін сказав про перспективи. Ми з вами ви згадували про те, що іноземці до нас приїздять, і поляки, і не тільки поляки, але то люди, які звикли до умов певних. Розвиток інфраструктури. Повернімося до цього питання. Да, ну, розвиток інфраструктури однозначно бажає стати кращим. От, тому що, ви розумієте, от, ну, як би не було, хто б що не казав, наприклад, в Україні в минулому році зроблена велика частина доріг. На жаль, я не знаю, чому Хмельницька область опинилась в аутсайдерах, це повний провал. Дивіться, ми тільки до Збруча доїжджаємо, вся Тернопільська, вся Львівська, ми тепер у Львів на годину раніше приїжджаємо. Тому відповідно групи з Польщі, які йдуть сюди на Збараж, на Золотопідкову Львівщини, вони теж йдуть, попри це все сприяє дорозі. Сюди так само доїжджаємо до Вінницької області, знов дороги, а до нашого того самого заповідника Меджибіж, де, до речі, є гарні зрушення, видно на очах, що цей палац Синявських реставрується, і там мені розповідала дирекція, і цілі цікаві задумки, що від музейних експонатів до тих самих туалетів, це теж те, про що ви говорите, тому що ви розумієте, не то, що іноземний, та й наш турист, коли того біотуалета, від якого, як це кажуть, батьківщину по запаху чути, ну, то не є добре. Тому над цим ще треба дійсно попрацювати. Це і дороги, і туалети, і харчування. І... От, наприклад, гарний приклад цьому, в тому самому Отрокові, в Нововушицькому районі, завдяки людині, патріоту, бо дехто, я пам'ятаю, коли той маєток львів'янин Ігор Скальський хотів придбати в зруйнованому стані всьому, то в нас знайшлись тут люди, які казали, чужинці хочуть нас забрати щось, чужинці. Чуєте, люди з Львова, до нас чужинці. Смішно. От. І тоді я йому допоміг теж. І сьогодні, от там якраз, і готові, вже є і номера, де люди зі зручним можуть зупинитися, там можна і поїсти, і та все. І він мене питає, що ще? Якісь коники, які що? От гарний приклад. Наші сусіди в Чернівецькій області у цьому році, навіть Долина Тюльпанів, фермер об'єднався з іншим чоловіком, в якого там кіноспортивний домашній, 22 коника, інтерактивний зоопарк, ярмарка, буци, бринзи, і спільно з тими тюльпанами, результат потрясаючий. Людям є куди подітись, де, як там було написано на екрані, ви показували, де залишити гроші в селі і кому. І це нормально. Оце і є свій до свого по свої. Вже, напевно, два десятиліття Хмельницький для гостей асоціюється в переважній більшості лише як місто з потужним речовим ринком. Проте сьогодні у місті існує багато привабливих для туристів об'єктів, від культурно-історичних до розважальних. І днями, як ви вже згадували, у місті у рамках відкриття туристичного сезону було проведено 36 екскурсій. Що цікавого є у Хмельницькому? Та як екскурсоводи знайомили охочих з визначними місцями нашого Хмельницького, далі у сюжеті.
Ми відібрали, крім пішохідних екскурсій, по центральній вулиці Проскурівській, тому що саме на Проскурівській зосереджені будинки, які представляють кінець 19-го, початок 20-го століття. І історія кожного будинку надзвичайно цікава. Вони розповідають і про людей, які їх збудував, і про той стиль, в якому збудований цей будинок, і про ті події, які тут відбувалися. От, і також ми передбачили цілий ряд екскурсій в заклади, музейні заклади нашого міста. Це музей історії міста, перший в Україні музей студія фотомистецтва, єдину в Україні школу іконопису «Нікош», також художній музей, обласний художній музей, який позиціонується як перший в Україні музей сучасного мистецтва. І, звичайно, обласний краєзнавчий музей. Екскурсовод розповідає історію міста, а пізніше переходить до локацій будинків старовинних, на яких, власне, наші актори, купці, власники будинків розповідають детальніше про його історію. Сьогодні були задіяними, наприклад, власник будинку Янкель Берлянд, Соломон Маранць, Давид Ніренберг та інші, тобто єврейські купці та промисловці нашого міста. У ролі кіномеханіка виступив гімназист Максим Фартюк. Я розказував про будинок, який знаходиться по вулиці Проскурівській, про Ілізіон, який знаходиться неподалік, та про мурал, який позаду мене. Гімназисти проводять екскурсії містом для усіх бажаючих. Таким чином хочуть популяризувати Хмельницький, який асоціюють лише з речовим ринком, каже десятикласниця-екскурсовод Валерія Буняк. Проскурівська є однією із найстаріших вулиць нашого міста, датується ще 1431 роком. І тут є величезна кількість старовинних будинків. Ми хочемо показати те, що історія творилася багато століть тому у нашому місті. І є на що подивитися, є чим цікавитися, і от таким чином створюємо екскурсії задля того, щоб якось зацікавити і жителів міста, і гостей. Пане Ігоре, то цікавий може бути Хмельницький для гостей наших? Хмельницький? Бо мешканці вже бачили, що цікавий. Да, Хмельницький – унікальне місто. Я вже казав, воно не з тих, що відразу раз відкрив, о, все, стоять якісь там такі, чи американські хмарочоси там, чи італійські якісь там. Щось, барок, то, що вражає з першого погляду. Так, все, раз і впав в обморок. Ні, так це скромно все, але це квітка, яка відкривається, як ті тюльпани весною, але за умови, якщо їм трапляється, ось як ці молоді люди були, в нас сьогодні вже є контингент людей, і мені ж казав, приємно, що вони абсолютно різного віку, оцей сплав, от завдяки цим людям, тому що ви ж розумієте, да, ми можемо стати з вами, ось зараз вийти, от там сакура в нас, да, зацвіла на площі, так? Дуже гарно. Так. Десятки людей фото. Угу. І можна там кандидатську по тій сакурі стати і захистити, якщо це цікаво, нестандартно, грамотно про неї розказати. А може людина дійсно стояти коло того Лувра самого і монотонно, ось вже той, скажімо так, пожежа, да, той Нотр-Дам. От ми були літом під тим Нотр-Дамом, і наш екскурсовод, жара до плюс чуть не 40, і він стоїть монотонно всіх святих, як в анекдоті перераховує. Люди вже в оморок падають, я стою і молюся, Боже, хай вже він перестане, і вже тобі не милий той Нотр-Дам. А у Хмельницькому якраз... От, зустрівши ось таких людей, оцей, я вам точно можу сказати, в мене люди були з багатьох країн, були люди дуже високих посли, депутати Верховної, міністри, і люди, які бачили світ. Вони казали, що для... Я один вам приклад приведу. Три академіка з Польщі, професора, в кінці, коли я ще їм розказав польською мовою свого улюбленого гумореста Марчина Урбана Гумореску, так, були вдячні безмежно всього, і через місяць приходить подячний лист тої академії їхньої, і два тома Марчина Урбана в подарунок пану Ігору за так і вельми сподобану екскурсію, і що вони в шоці, розумієте? Учні другої гімназії створили разом, там їх ціла ініціативна група, створили інтерактивну карту Хмельниччини, де можна знайти інформацію про визначені місця з коротким описом. Як ви думаєте, це допоможе туристам? Буде тим чинником, який популяризуватиме нашу Хмельниччину і дозволить туристам більше дізнатись про нас?
Думаю, що це, звичайно, момент позитивний. Я наскільки знаю, я так прям точно, там їх Оксана, от їх керівник другої гімназії, і я знаю, там були діти із першої гімназії. От взагалі сам цей поклик молодих людей, це є супер, але, звичайно, це повинно бути робота багатогранна. Щось одне, ось це крок, це комплекс, супер. Це абсолютно. Комплекс, але так. Щоб йти до мети, то треба так широко йти. Дякую вам за цікаву розповідь, за те, що поділилися з нами тим, що самі знаєте. Дякую вам. Сподіваюсь, туристи дізнаються про Хмельниччину більше, коли відвідають Хмельниччину. А наш час добігає кінця. Дякую вам, шановні глядачі, і ті, хто буде слухати радіоверсію «Теми дня», за те, що були з нами. До побачення. До побачення.